Росія, розпочавши збройну агресію проти України у 2014 році, робила ставку на дезінформацію. Російська пропагандистська машина буквально перетворилася на конвеєр зі створення фейків. Її візитівкою, не рахуючи візитки Яроша, стала історія про розіп'ятого хлопчика. А вже напередодні та під час повномасштабного вторгнення фейкороби працювали ще затятіше, продукуючи брехню різного рівня абсурдності. Деякі вигадки одразу спростовували перші особи України. Прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність. Втеча Зеленського та заява про капітуляцію – це не один, а ціла серія фейків, спрямованих на деморалізацію українців. У березні українців спробували налякати хакерським зламом деяких українських ЗМІ, невдало зробленим діпфейк-відео з оголошенням капітуляції тощо. Цю брехню президент спростував особисто. До найабсурдніших фейків росіян також можна віднести інформацію про біолабораторії в Україні, що випускають бойових птахів і комарів. Та якщо з бойових птахів та комарів ми можемо посміятися, то з наступної вигадки – ні. Після звільнення окупованої частини Київщини світу відкрилася правда про звірства загарбників проти цивільного населення. Російські пропагандисти відреагували стандартно – вкиданням великої кількості версій, щоб посіяти сумніви та підштовхнути до думки, що все не так однозначно. Фейкороби цинічно розповідали про акторів, що грають загиблих, про те, що мешканців міста вбили чи то українські, чи то британські спецслужби. Та приховати злочини своєї армії Російській Федерації не вдалося. І вже згодом цивілізований світ відреагував посилення військової допомоги Україні новими санкціями та визнання Росії державою терористом. А вже згодом Росія стала і енергетичним терористом, бо розпочала точкові удари по енергосистемі України. Вони хотіли залишити українців без світла, але насправді ми бачимо, хто є хто. Разом із цими подіями з'явилися нові фейки, нібито уряд продає електроенергію за кордон, поки українці сидять без світла. Також під час усіх 9 років війни росіяни прицільно б'ють по будинках цивільних, маскуючи це під удари по воєнних об'єктах. Це архівні кадри з Чорткова, що на Тернопільщині. Це буквально була доля секунди, коли я встиг забрати свою дівчину. Ми забігли в гардероб, я чую перший удар. Після того одразу прийшов другий, у нас повилітали всі шибки. Ще один абсурдний фейк звучить так. Польща планує захопити західні регіони України. Заяви про штучні з території України та плани її західних сусідів повернути втрачене – давній наратив російської пропаганди, який під час повномасштабної війни пролунав ще гучніше. Мета таких вкидів очевидна – відбілити Росію, зобразивши європейські країни потенційними агресорами. Брехня є одним із улюблених видів зброї Кремля. Російська пропаганда намагається залякувати, заплутувати та сіяти недовіру. Але повіривши у власну брехню, путінський режим серйозно прорахувався, бо потужну військову та пропагандистську машину Кремля можна і треба перемагати. Україна вже неодноразово це довела і ще доведе у майбутньому.